робиться для концентрації одної з цигулин. Чи ви б'єте ось так, чи тримаєте? Ну, а як? Ось така робота у Ке. Він замучився. Правильно? Бачиш? Ото робота у Ке. Ото саме головне. Майстер, я не пам'ятаю, вже Канчо, чи хто приходив і говорив, що знаєте, я бачив різних майстрів. Ну, хто хороший у Ке, той хороший майстер. Ну так. Хороший те нічого не означає. Ну так. Concentrate to that. І ще буду концентрувати на цьому. Куди вона така рівка? He's still using only arm power. Because
because he's grabbing correctly, I am able to use it. I'm just harmonizing with it. If he's loose,